Харківські підприємства авіаційно-космічної галузі впевнено тримають провідні позиції в країні. І саме такі високотехнологічні виробництва повинні мати всебічну підтримку держави, зазначив Віктор Галасюк, заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка під час свого робочого візиту на ФЕД. Бо переконаний, Україна має бути глобальним виробником та інноватором, а не бідним сировинним експортером. Я хочу, щоб Україну знали в світі по таким виробництвам. Саме для цього ми з Олегом Ляшком розробили комплексний план економічних реформ, який передбачає законопроект «Купуй українське, плати українцям», який передбачає здешевлення кредитів для таких чудових українських заводів, які експортують готову високотехнологічну продукцію, зняття податків з промислових інвестицій, державне замовлення, державні гарантії, комплексна підтримка. Це той план Ляшка, який дозволить створити кілька мільйонів робочих місць в Україні і залучити понад 100 мільярдів доларів США в українську економіку. І цього вже чекають виробники, розуміючи, що це буде суттєвим поштовхом для українських підприємств. Запуск цих програм був би бустером для роботи підприємств, їх розвиття, створення научного потенціалу, ну і все, що з цим зв'язано. А щоб це відбувалося, треба, щоб такі підприємства, як ФЕД, працювали та розвивалися. І саме на їхню підтримку спрямована політика радикальної партії Олега Ляшка, зазначає Віктор Галасюк. Бо українські розробки унікальні, а під час навіть революційні, ось як на цьому виробництві. Тож завдяки ось таким молодим і талановитим працівникам в Україні є майбутнє. Ми постійно усовершенствуємося, у нас постійно нові деталі, постійно нове освоєння. В принципе, работа очень таки интересная. Станки у нас, в принципе, все новые, все иностранные, все работают идеально, отлично. Работа очень интересная. Тому, кажуть радикальні партії, вони максимально сприятимуть і ФЕДу, і всім українським виробникам. А досвід такої роботи є. Зокрема, щодо негайного вирішення проблемних питань, як то було нещодавно на Турбоатомі, коли не дозволили вкрасти у харків'ян робочі місця. Там на заводі підняли питання, що уряд підписав з китайцями меморандум, щоб на 500 мільйонів доларів США купити замість харківських китайські турбіни. Ми з Олегом Ляшком і командою радикальної партії в парламенті не дали це зробити. Ми поламали їм всі плани, провели поправку до бюджетного законодавства і чітко прописали, що держгарантії можуть надаватися лише під гідротурбіни українського виробництва. Зірвали цю китайську аферу, і ці 500 мільйонів доларів США тепер підуть як замовлення харківському Турбоатому. А це 5 років роботи повноцінного цього чудового підприємства. Так ми будемо робити по кожному заводу в Україні. Тому що в пріоритеті плану реформ Олега Ляшка і роботи всієї команди радикальної партії – це відродження національної промисловості, всебічна підтримка вітчизняних виробників з боку держави, імпортозаміщення і підтримка високотехнологічного експорту, а ще нові робочі місця та гідні зарплати українцям. Анжела Сушко, Олександр Іванов, Харківські звістя.